Встали на захист свободи, на захист демократії, на захист незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Ті липневі дні ми можемо по праву вважати судьбоносними, поворотним моментом у відродженні Збройних сил України. Адже саме тоді відроджувані Збройні сили здали свій перший бойовий іспит у цій по-справжньому вітчизняній війні. Дорогі мої друзі, мене надихає ваша підтримка. І я відчуваю, наскільки сильним саме тут, де найбільше постраждали від війни, є прагнення до миру. І ми обов'язково встановимо мир. І повернемо окуповані території в Україну під український прапор. Політико-дипломатичним шляхом. Я хочу окремо подякувати тим жителям Донбасу, які зробили вибір на користь своєї української вітчизни. Не маю сумніву, що дипломатична та оборонна битва за Україну, за незалежність, за майбутнє українських дітей завершиться нашою спільною, великою перемогою. І хай береже нас, хай нас усіх береже Господь. Слава захисникам України і українським воїнам-визволителям! І слава Україні! Пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Рідна мати моя, ночей не доспала, і водила мене.